Привіт, привіт, друже. Ти на каналі Booking Game, мене звати Макар. І це означає, що сьогодні новий випуск про цікаве. Ми зануримось у супербіологічний мікророзважальний світ. Якщо ти вважаєш, що ти ще зовсім маленький, а світ навколо тебе гігантський, повір, ти набагато більший, а світ навколо тебе просто безмежний. Але перед тим, як я почну, постав вподобайку та підпишись на наш канал. Ось тут, внизу, червона кнопка. Додивись це відео до кінця, там буде дуже цікаво. Вже не можу дочекатись. Ось, познайомтесь з нашим сьогоднішнім гостем. Це мікроскоп. Дякую нашому другу Тарасу за наданий нам інструмент. Ну все, давайте дивитися, я вже не можу дочекатись. Поїхали! Ви, мабуть, усі знаєте, як виглядає звичайна божеколівка. А як виглядають ці діти? Ось познайомтесь, це дитина божеколівки. Ось подивіться, які в неї шипи на спині, а які щелепи. Навіть не віриться, що вона скоро перетвориться на звичайну нам знайому милу божеколівку. Вона схожа на якогось динозавра. Ось дивись, дивись, оце її щелепи. Дивись, який страшнючий. А наступний гість нашої програми? Ану, спробуйте вгадати. Ви, мабуть, його бачили в себе вдома в вазонках, або на траві, або в себе в городі. І називається цей жук слоник-довгоносик. Таку назву він отримав, тому що в нього дуже розвинутий ротовий апарат. Деякі з видів цього жука мають довжелезну щелепу, тому вони і називаються слоники-довгоносики. Ось подивись, він повністю покритий шерстю, яке відблискує від світла. А подивись на його око. Вау! Як на мене, він більш схожий на песика, ніж на слоника. Коли я його роздивлявся, я побачив якусь дивну краплю на його шиї. Ось бачите? Гаразд, давайте трішки ближче подивимось. Зараз я спробую голку забрати цю краплю. Подивіться, яка ця крапля маленька порівняно з моєю голкою. Вона просто мініатюрна. Мені здається, що це зовсім не крапля. Дивіться, дивіться, вона рухається! Це, мабуть, якийсь паразит, який паралізував його. Ось чому він лежав на дорозі і майже не рухався. Так, зараз спробуємо його якось звідти забрати, щоб він почав більше рухатись. Мені дуже цікаво його розгледіти. Дуже важко дивитися в мікроскоп та водночас влучити в нього голкою. Зараз спробую щось інше. Мабуть, потрібно трішки збільшити, щоб краще побачити цього паразита. Зараз поміняю лінзу. Ось так, так буде краще. Ви бачите його? Ви бачите його лапки? Зараз спробую його ще трішки подрубувати, щоб він показався нам. Так, друже, давай-давай, ворушись. Вау, дивись, він ворушиться. В нього 1, 2, 3, 4 лапки! Вау, маленький жук, а на ньому ще менший паразит. Я не очікував сьогодні такого побачити. Друже, я думаю, такі кадри заслуговують на лайк та підписку на наш канал. Ну що ж, рухаємось до нашого наступного гостя. Як ти можеш бачити, це павук. Мені, на жаль, не вдалося знайти інформацію про цього павука, точніше, його назву. Але давайте розглянемо цього павука зблизька. В реальному житті він дуже маленький, та його дуже складно помітити. Можливо, ти знаєш цього павука та як він називається? Напиши, будь ласка, у коментарях. Подивись, це його очі. Я раніше тільки в мультиках бачив, як малюють павуків, але в реальному житті ніколи. В нього 4 ока в 2 ряди. Зараз я спробую трішки збільшити, щоб розгледіти його лапки. Ти бачиш, які в нього сустави? А маленьку волосинку по всьому тілу? Ну хіба ж це не красунчик?
Ну він ніяк не давав мені себе розглянути. Я ще хочу роздивитись на його очі. Фух, ну нарешті заспокоївся. Тепер можна подивитись на його очі. Бачиш, як під лампою просвічуються всі його органи зору. Тепер я хочу подивитися найстрашніше. Це інструмент для вбивства комах. Ось, ти бачиш павука знизу та його щелепи. Так само, як і муха перед тим, як павук її з'їсть. Не хотілося б мені опинитися на місці мухи. До речі, про мух. Наступний гість нашої програми – це муха. Звісно, це випуск не такий казковий, як попередній про муху-цокотуху. Після такої казочки на ніч, звісно, що можна не заснути. Але давайте будемо досліджувати далі. Ось познайомтесь з нашою мухою-цокотухою. Вона називається повисюха або дзюрчалка. Деякі види цих мух в народі називають трутиками або прутиками. Вона схожа на осу та називається дзюрчалка, бо створює певні звуки, коли літає. У світі кількість видів цих мух близько 5000, а в Україні водиться видів лише 500. Харчується вона нектаром з квітів. Ось на відео ти зараз можеш побачити, яким чином вона це робить. Ця штукенція схожа на якийсь язик. Навіть не знаю, хто з них страшніший – павук чи муха. Подивись, як цікаво влаштована ця муха. Коли вона намагається знайти нектар, у неї щось над ротиком пульсує, дуже схоже на ніс. Гаразд, поки ти насолоджуєшся цими прекрасними кадрами, я перейду до нашого наступного гостя. Познаємося. Це мокриця. Мокриці – це підряд рівноногих ракоподібних, що містить близько 3000 видів із жорстким екзоскелетом. Вау, ви це чули? Екзоскелет! Тобто в неї кістки не всередині, як у нас з вами, а назовні. Вони захищають її від зовнішньої небезпеки. Ось, тепер ви бачите мокрицю знизу. Це її лапки та рот. Для різноманітності в цьому випуску ви побачите ще дві рослини. Цю квітку мені навіть не вдалося знайти в інтернеті. Це якась звичайна травичка, яка росте повсюди. Навіть на цьому букеті розміром за 10-копійочну монету ви можете знайти маленького жучка. Ось зараз я прикладу голку, щоб ви зрозуміли, наскільки маленькі ці квітки і наскільки ще менший жук. Друже, якщо тобі зараз 5 років, і ти ще досі вважаєш, що ти ще зовсім маленький, скажи це краще у цьому маленькому жучку. Ось і ми дійшли до останнього екземпляру нашого випуску. Такий екземпляр ти можеш знайти у себе в дворі. Це звичайний мох. Мох ви можете знайти у лісі, у себе біля під'їзду, в саду, на подвір'ї. Він схожий на звичайний малесенький килим. Коли я почав розглядати мох під мікроскопом, я подумав, що це якісь безмежні джунглі. Я навіть знайшов там якусь живу істоту, але згодом зрозумів, що це не жива істота, а якийсь фрагмент лапки, оскільки вона не реагувала на подразнення. Ось бачите, я намагаюся її якось налякати, але вона чомусь не реагує, оскільки це якийсь фрагмент лапки. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Мені, наприклад, дуже. Це просто неймовірний світ живих організмів. Але це ще не все. Зроблю невеличкий анонс. Ми вже зняли другу частину, яка скоро з'явиться на YouTube. Вау, дивіться, ви бачили це? Обов'язково підпишись на наш канал та не пропусти наступного випуску.
Гаразд, я не прощаюсь з тобою. Скоро побачимось.